Але мене особисто, я думаю, вас не стільки лякають лукашенківські погрози, знаєте, як от мені чимось він нагадує Хрущова на Генасамблеї ООН, який діставав свого чобота і кричав, я вам покажу кузькіну мать. От теж, в принципі, мені нагадує заяву Олександра Лукашенка. Так от більше мене лякають і занепокоюють фотографії американської компанії, яка називається Maxar Technologies, де добре видно, що Росія нібито стягує свої війська до українсько-білоруського кордону у трьох містах. Це Єльськ, Речице та Мулинці. Ці міста вони знаходяться буквально на відстані 50 кілометрів від українського кордону. І на знімках, ми зараз демонструємо їх на наших екранах, дуже добре видно, що військові підрозділи озброєні ракетами, реактивними системами залпового вогню та штурмовиками. Це 15 штурмовиків Су-25 і ЗРК С-400 буквально стоять на аеродромі Лунинець. А реактивні системи залпового вогню стоять поблизу Єльська.